Кожна людина є господарем у своєму домі. Це стосується не лише власної оселі, а й благоустрою населеного пункту. Проте далеко не усі це усвідомлюють і тим паче виконують. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Якщо на вулицях міста, особливо центральних, таки чисто, бо за порядком справно слідкують двірники, то інші громадські місця нерідко є зразком безкультур'я окремих громадян. Особливо, коли йдеться про відпочинкові зони. Парк Загребеля наш, ми вивезли 5 КАМАЗів сміття. Це дуже багато. Якщо ми вивозили там один КАМАЗ, два КАМАЗи, то тут 5 КАМАЗів. Люди йдуть відпочивати, ми хочемо застерегти тернополян. Зараз масово йдуть люди відпочивати, не залишайте після себе сміття. Ви знаєте, особливо показником є це вулиця Текстильна, де в нас стоїть якби скульптура кохання, так, ангел кохання. Там дуже брудно. Якщо кохання таке брудне, то це ненормально. Іноді доводиться спостерігати насправді шокуючі приклади недбальства. Мама, гуляючи з малечею, може запросто викинути серветки на асфальт. Солідний чоловік, отримавши рекламівку, кидає її просто під ноги. Власник авто просто на ходу викидає недопалок з вікна. Прикрі випадки є дуже багато. Нема так все ідеально. Наприклад, останній випадок на зупинці громадського транспорту. Сам водій на вулиці Максима Кривоноса недопалок кидає, сідає за руль, їдеть. Зупиняю. Кажу, навіщо ви кинули недопалок? Дивиться на мене, а куди кидати? Сам дивиться, дві урни стоїть поруч. Ну, думаю, що він висновки свої зробив. Багатьом людям не байдуже, як виглядає їхнє помешкання. Усі намагаються зробити його затишнішим та чистішим. Але чомусь ці намагання поширюються лише на квартиру. Особливо коло бібліотеки. Я не знаю, хто там в бібліотеці жиє. Ну, в домах. Вони що, 20 метрів не годні перейти? Серйозно? Там 20 метрів, там ті стоять баки, ні? Ну, а з домів виносять і під мусорник. Вони мають до бака нести, а чого вони туди несуть? Ставлять, що я їм зроблю? Нам, дорослим, іноді має бути соромно за свою поведінку. Адже навіть діти розуміють, що місто, у якому живемо, має бути чистим і привабливим. Вони мають показувати зразок, а вони навпаки. Якщо я бачу якась молодша від мене дитина або якийсь учень молодший, я йому можу сказати, що ти неправильно зробив, іди підніми. Але коли я бачу дорослу людину, я просто дивуюся, як вона може так поступати. Ну, в нас дорослі люди освічені, але деколи роблять такі, ну, незрозумілі і незвичайні якісь такі витівки. Та як гласить відоме прислів'я, не варто міряти всіх одним аршином. Поспілкувавшись із тернополянами на вулицях міста, ми переконалися, що не все так погано у нашому домі. Тішить те, що дійсно наше місто чисте. От зараз, ну, завжди славилося і самим зеленим містом, і самим чистим. Порівняно з тими містами, які я бачила, то місто дійсно чисте. І дуже приємно, що такі люди приділяють увагу чистоті міста.